Доброго дня. 8 липня вже, люди добрі. Время біжить. Прям недавно. Недавно було 1 липня. Недавно тільки літо починалось, ми його ждали. А зараз воно вже в стадії розгару. Ну, сьогодні, кстати, хороша погода, не дуже жарко. З утра. Це дуже хорошо. Я сьогодні буду їхати в інтересні міста. Обов'язково вам зніму сьогодні відео, це не останнє. Я там ще не був і дуже хочеться побувати. Воно хоч з утра зараз не сильно жарко, да? Навіть вітерець такий присутній. То ночі було, я вам скажу, душно, жарко. Ну, ніч була ще спекотна. Крім цього, вона була вся в повітряних тривогах. Ну, живі, здорові, двигаємося. Двигаємося потихоньку. Ось і така погода, зараз покажу. Навіть вчора вечором пройшов невеличкий дощ. Такі крупні каплі, такі як налетів. Я думав, оу. А я якраз в гараж машину поставив. Він так налетів. Але він швидко закінчився. От така, така погода. Ну все рівно, небо, я дивлюся, потихеньку проясняється і буде. Теж сьогодні спека. Надіюсь, не така сильна. Ну, на те воно і літо, щоб було жарко. Ну, а я з вами не прощаюся, люди мої дорогі. Сьогодні я ще обов'язково вийду з інтересним відео до вас. В тих містах, де я не був. Поїдемо, погуляємо, посмотримо, покажемо. Так що на зв'язку. Ставте лайки і пишіть коментарі. Обов'язково. Це дуже важливо. Все. На зв'язі. От такими тропами Саша ходить. Стежками, бачите? І це я в городі, люди добрі, це я в городі.